Питання альтернативної енергетики є надзвичайно актуальним з огляду на високі ціни на природний газ, енергозалежність від Росії, велику заборгованість перед газопостачальниками, застаріле обладнання МКП «Золочі теплоенерго», значні втрати теплової енергії на шляху від виробника до споживача. Усі ці чинники призвели до того, що 16 березня 2012 року сесія міської ради затвердила програму модернізації існуючих котелень МКП «Золочі теплоенерго». А цьогоріч наше місто стало першим містом в Україні, яке перевело усі 7 діючих котелень на котли для твердого палива. Минулого четверга, 25 жовтня, про це дізналася не лише Львівщина, а й вся Україна. У Золочеві відбувся виїзний брифінг з цього приводу за участю провідних мас-медіа Львівщини. Отже, з чим зіштовхнувся Золочів при вирішенні проблем теплопостачання? Був прийнятий закон, внесені зміни до закону про теплопостачання, і нам довели до відома, що якщо ми не будемо розраховуватися за спожитий природний газ, то нам можуть обмежити подачу газу до технологічного мінімуму. Що це значить? Що помешкання не буде теплим, але ледь-ледь це буде живіти, щоб не замерзли системи теплопостачання. В подальшому ми зіштовхнулися з проблемою високої ціни, дорогої, вельми дорогої ціни на російський газ. Як вийти з цього становища? Почали шукати альтернативу. На цьому ринку, на ринку альтернативних видів опалення сьогодні не працює багато фахівців. До нас прийшли одні інвестори, які намагалися ставити вуличні котельні по місту біля кожної бюджетної установи. Це не мало перспективи, це викликало нарікання мешканців, і ми припинили цей проект. І більш вдалим був досвід наших сусідів з Франківська, котрі поодиноку почали це вирішувати. Маю на увазі Коломийщину, Отинію місто. Ось ми поїхали, подивилися туди, що є там інвестор, котрий почав працювати, і запропонували їм роботу у Золочеві. В період, опалювальний період 11-12 років ми перевели пане Андрію, прошу Андрію Гричун, керівник підприємства інвестора. Ми перевели 5 котелів на альтернативне видопалення. Пройшов опалювальний сезон, і для такого маленького містечка, як Золочу, ми зекономили 1 400 000 гривень. Чи це багато, чи мало для нас? Для нас це дуже багато. Але борги по споживанню газу після кожного опалювального періоду як ком збільшувалися і збільшувалися. І практично пройшовши опалювальний сезон на газу, ми мали 3 мільйони боргу після кожного опалювального сезону. Ну, з такою практикою ми не могли миритися через те, депутати міської ради на сесії, ми це обговорили. Ми прийняли програму модернізації наших існуючих котелів з переходом на дрова. І, відповідно, цю програму ми вирішили прийняти і реалізувати в 2 етапи. Перший етап – це переведення 5 наших котелей на дрова, що ми зробили і успішно пройшли в період минулого року, важкий період, в період сніжної зими. Ось, зекономили 1 400 000 бюджетних гривень. І другий етап – це переведення найбільшої котельні у місті Золочеві, котра виробляє половину долю гілокалорій. Це центральна котельня на Шишкевича 28 і котельні на вулиці Львівській. І в той спосіб завершуємо процес реконструкції і переведення котелі на дрова. І цього року ми розпочали опалювальний період повністю на дровах без споживання газу. Колеги, очевидно, Золочів не від добра, а саме в тій ситуації, яка є, шукав собі альтернативу, якби вийти з такого проблемного на сьогоднішній день питання, як борги. І ті котельні, які працюють, обслуговують житловий фонд міста Золочева, оскільки міський голова відповів, що вони всі абсолютно перейшли на тверде паливо, тому будуть, очевидно, добрим прикладом для міст, які мають, скажімо, такі самі умови, як Золочево, тут пов'язано з лісом, з паливом,
очевидно для міст, основного значення для міст, містечок, будуть добрим прикладом для того, щоб мати альтернативу. В такий спосіб, я собі думаю, що в даній ситуації міста можуть вирішувати багато проблем щодо, скажімо, надання якісних послуг для мешканців житлового фонду міст, а в тому числі і, очевидно, для скорочення заборгованостей щодо теплопостачання міст. Тому те, що ми сьогодні побачимо, якщо ми будемо, скажімо, розглядати в розгляді міст області, то, очевидно, ті добрі приклади, які є в Золочеві, ми будемо пробувати і поширювати на території Львівської області. Дозвольте всіх вас привітати. І приємно, що власне з вашого міста Золочева починається такий гарний приклад. Я, крім того, що я сьогодні виступаю як помічник депутата, я також є споживач. Я є споживач, я є директор музичної школи, і ми сьогодні вже маємо реальний приклад. Порівняно з минулим роком і позаминулим роком, практично ми половину заплатили за, бо я є бюджетна організація, тобто музична школа є бюджетна організація, і ми вже цього року маємо явний приклад того, що дійсно це є добре, і що дійсно це треба, щоб досвід поширювався по всій Україні, не тільки в нас Золочів. Ну, а від депутатського корпусу і від голови обласної ради, від депутатського корпусу і міського, і депутатського корпусу обласної ради, ми вас всіх вітаємо. І дай Боже, щоб такий досвід поширився на всю Україну, щоб дійсно це було економно, щоб це було вигідно. Ну, а депутатський корпус підтримує. Дякую дуже. Наскільки мені відомо, у західному регіоні, у Львівській області це є перший проект такий. Ну, надіюсь, що поки що перший і далі будемо рухатися в цьому напрямку. Як я відбувався процес, тобто минулого року, як вже було зауважено, переведено 5 котельень, цього року завершено 4 котельні, з них одна достатньо потужна і великий об'єкт, якого аналогів на твердому паливі, знов-таки повторюсь, у Львівській області немає. Це є порядка 4 мегаватт на твердому паливі і додатково на підстрахування, як вже зауважували, є 5 мегаватт на газу. Тобто у випадку можна підстрахуватися і скористатися газом для вирішення якихось там нештатних ситуацій, які могли такі бути. Коли до вас приїхав міністр в Галич на лікарню, то він правильно підмітив, що основна задача на економію. Економія – це добре. 3 мільйони, 4 мільйони – це дуже добре. Але саме основне – це залишити гроші в економіці України. Раніше цих 8 мільйонів брали, перераховували в «Нафтогаз», «Нафтогаз» віддавав росіянам, так? Тепер ці 8 мільйонів залишаються тут. Все. Причому залишається не просто в Україні, а прямо в Золочівському районі. І чекаємо показників. А показники – це одне. Це перевиконання бюджету, це збільшення дохідної частини, перегляд розхідної в бік збільшення. Правильно? От. І це основні показники. А це що? Це покращення умов в наших лікарнях, в школах, в усьому решті. Основна задача – залишити гроші тут. І він сказав правильно, що навіть якби це було дорожче, ніж газ, то це би було все одно треба робити. А оскільки воно газ коштував 1160, а це коштує 780, відповідно, це треба дуже швидко і дуже багато робити. От. Слідуючий момент, про який хочу сказати, дійсно, ті умови, які зараз тут є, це ще не досконалі умови. Але вже видно, що нема нічого тут страшного. Нормально виробляється тепло на дровах, нормально воно реалізується, якість послуги висока, достатньо висока. Ціна нижча, це також добре. А те, що зараз розробляється ще новітні, дійсно, новіші котли, кращі котли, це піролізні котли, де і палива буде йти в 3 рази менше. Тому що, ну, коли вам говорять, що є десь процес піролізу, в Україні його немає. Зараз тільки він в розробці. Але якщо це вийде, то ми і дров будемо палити в 3 рази менше, і якість послуги ще покращить. І ціна вкрай. Казали, що котли можуть працювати на інших електрозах. На всьому, що хочете. Можуть працювати на брикетах, на палетах, навіть на вуглю, але вуголь це, от казали, що в Австрії там чути запах. Так, запах. То я вам скажу, що то вони теж мало хто вуглем палить. Це Краків колись і зараз, не знаю, напевно, палив і палить вуглем, то він дуже страшне місто таке. То краще палити дровами. А Австрія палить нашими дровами. Звідси величезні вагони, фури, знаєте, з цими ящиками з дровами виїжджають туди. При тому вони там
ми коли продаємо їх туди, нам набагато вигідніше їх спалити тут на місці. Розумієте? Тобто Австрія палить нашими дровами, ми не можемо. Це відповідь на те, що чи варто палити дровами? Варто. Раз ми ж багата країна, високотехнологічна країна, а палить нашими дровами. І ще один момент вам підкресліть, що от жителі міста Дов сьогодні за цю послугу платять в півтора рази менше. Я сказав, що раніше тепло коштувало, раніше тепло коштувало 1160 гривень за єкалорію, а тепер приватник продає за 780. А, 830, так, 830 гривень, дуже вибачаю, 50 гривень за рублю. А ось все одно 1160 і 830, різниця яка. А це на кожній гекалорії. Порахуйте, 10 тисяч гекалорій по 400 гривень, 4 мільйони в бюджет. Це між спеціальної ціна теплової енергії за одну гекалорію, це та саме, що ціна газу була в тарифі. Так, тобто раніше один газ коштував без зарплати, без електроенергії, без води, без податків. Один газ коштував 730 гривень гекалорії. Зовий залучив повністю, в повній мірі розпочати опалювальний сезон, чи достатньо дров? Так, ви сьогодні є очевидцем того, як Золочів реалізує дворічну програму модернізації існуючих котелень наших міських на альтернативний природньому газу вид палива на дрова. Всі котельні в нас запрацювали гарно, запас дров є необхідний, достатній, забезпечений. Ви бачите сьогодні, що ми маємо вже 4 тисячі метрів кубічних дров від загальної потреби 8-8,5 тисячі. Фактично це є доволі достатньо. Я думаю, що решту підприємство заготує в процесі підготовки і продовження опалювального сезону. Сьогодні котельні працюють добре, тепло у всіх бюджетних установах і там, де є інші споживачі, подано. Якого економічного ефекту очікуєте від запровадження цього проекту? Ну, насамперед, минулого року ми перевели 5 котелень, і внаслідок того переведення ми отримали 1,4 мільйона гривень економії бюджетних коштів. Ну, для нашого маленького міста це дуже багато. Цього року ми плануємо зекономити близько 3,5 тисяч гривень, якщо б ми полили на газі, тобто це було б дуже дорого. Ну і саме основне, ми зупинили нарощення боргів. Впродовж опалювального періоду до його завершення ми мали близько 3 мільйонів боргів. Цього року цей борг не збільшиться ні на 1 гривень. Звісно, у резерві, ви бачите, є газові котелі. Це на випадок того, якщо недостатньо буде, якщо буде люта зима, а всі сьогодні пророкують, що зима буде дуже-дуже сувора. Поки що гарна погода, гарне сьогодні сонечко, і сьогодні котельні працюють не на повну потужність, тому що ми також економимо бюджетні кошти. Ось у бюджетних установах ставимо градусники для того, щоб фіксувати температуру. Тобто все наразі справно, все добре. Скільки обійшлося місто встановлення? З міського бюджету ми не потратили жодної гривні. Практично вся реконструкція котелень відбулася коштом інвестора, котрий забезпечив нам такі послуги. Ось. І хочу ще сказати, натомість ми, передавши в оренду майно, а ми передали і частини котелень, і теплотраси, і певне обладнання, ми отримуємо до міського бюджету кошти від оренди цього обладнання. Інше є питання. Є питання поганих теплотрас. Наші теплотраси в місті закладені ще у 85-му році. І на сьогоднішній день, ну це не дивно, що вони виходять за ладу. І от коли йшов процес підготовки до опалювального сезону, і вже відбувалися перші проби, тоді ми зіткнулися з дуже великою проблемою, у нас почали виходити за ладу теплотраси, і ми змушені були міняти коштом інвестора, знову ж таки, на попередньо відізольовані труби, значну частину теплотрас. Цього року ми поміняли 510 метрів теплотрас на попередньо ізольовані труби коштом інвестора, знову ж таки, бюджет на це не потратив кошти. І зараз затверджуємо програму, згідно якої впродовж наступних 5 років ми поміняємо всі теплотраси в місті на попередньо ізольовані труби. На зекономлені кошти від ті, які б мали витратити на газ, на що підуть? Утримання дошкільних установ на благоустрій міста. Ми маємо 5 садочків, маємо дуже багато діток. Цього року у нас під час зустрічі наших партнерів із Шонінгена ми підписали угоду із садочком Святого Лоренца з міста Шонінгена. Звісно, 80% міського бюджету сьогодні йде на наше майбутнє, на виховання наших діток у дошкільних установах. І нам дуже бракує коштів на благоустрій. Я думаю, за рахунок того будемо мати економію і зупинимо борги і покращимо благоустрій міста. Я щасливий, що не тільки народився на цій території, а багато років мені довіряли представляти інтереси цього регіону Верховній Раді. І тішуся, що Золочів, оця земля, яку я пам'ятаю ще за 10 років, я надзвичайно сходи пресив і розруху на Золочівщині,
що за цей 10 років ми зробили такий крок вперед і сьогодні виступає флагманом впровадження новітніх технологій. Бо коли ми чуємо заяви уряду, що ми вже сьогодні Україна вдвічі зменшила споживання російського газу, що ми в далекій перспективі взагалі можемо відмовитися від російського газу. Ну, багато людей не розуміє, як це може статися. То от сьогодні ми бачимо конкретний приклад того, як можна обходитися, і напевно потрібно обходитися без газу, бо коли ми їдемо по Європі, по Австрії, по маленьких містечках, ми чуємо запах вугільного пилу. Так? Це можуть бути дрова, це може бути вугілля, в сухій Україні це може бути солома, там багато соломи. От. Що для того, щоб ми дійсно стали енергетичними незалежними, потрібно, напевно, в першу чергу, щоб люди, громада навчилася обирати таких мерів, як Гринків і Лопатанів, які разом з командою може робити ті речі, які інколи здаються неможливими. Тому я тішуся, що і засоби масової інформації проявили такий інтерес, приєднуюся до слів подяки і схиляю голову перед тими людьми, які зреалізували такий гарний проект.